Політика ЮА на каналі Рада. Вітаю. Говоримо про День державного прапора України і про події, які пов'язані з українською незалежністю. Гостем нашого ефіру є народний депутат попередніх скликань Дмитро Чобіт, один із фундаторів відновлення української незалежності. Пане Дмитре, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, говоримо про український прапор, який у Верховній Раді з'явився ще навіть за рік до проголошення акту щодо української незалежності 91-го року. І цей прапор, власне, у Верховну Раду внесли ви. Дякую. Ну, наперед хотів би привітати і вас, і всіх глядачів з Днем прапора національного українського і з Днем незалежності України. Що стосується національної символіки, то вперше вона з'явилася в наші дні, в 89-му році, у Львові. І з Львівщини вона почала тріумфальну ходу по всій території України. В 90-му році було обрано ще в радянських умовах Верховну Раду 12-го скликання, яка стала першою Верховною Радою незалежної України. Перше засідання Верховної Ради Української РСР 12-го скликання відбулося 15 травня 1990 року. Перед Верховною Радою зібралося дуже багато людей, народне піднесення було. І серед людей були прапорці. Я взяв одного прапорця синьо-жовтого і заніс його в Верховну Раду. Поставив на своєму робочому місці. Це всім депутатам демократичного блоку дуже сподобалося. А в комуністів викликало роздратування. Вони вимагали, щоб я цей прапор забрав з свого робочого місця. Я сидів в другому ряду, а в першому ряду були депутати від Львівської області, і комуністи до мене не могли добратися, щоб така суматоха була. Побачивши таку реакцію, що демократичним депутатам подобається, а комуністам не подобається, я купив десь 50 прапорців і на другий день приніс Верховну Раду і роздав всім депутатам з демократичного блоку. А ви не ризикнули купити всі 450? Ні, це зрозуміло було, що ні. І ми виставили це в Верховній Раді. І Верховна Рада стала синьо-жовтою. Вперше це 90-й рік. Так, це 90-й рік. А ви кажете, чи не закупив би 450? Більшість була комуністи. До одного прапорця. Я зробив таку присоску, купив присоску і поставив той прапорець на трибуну. Так він постояв там 5 хвилин, бо депутат з комуністів вискочив з криками і зірвав той прапорець і понищив. Так що 450 – це була даремна справа. Ну, а вже через рік, бачите, комуністи проголосували про акти української незалежності. Так, але тоді не було мови про прапор. Тобто прапор, український національний прапор, був в очах комуністів, як червона ганчірка для бика. Він дискредитувався на протязі десятків років. З прапором українським імперія пов'язувала незалежність України, і самостійність, соборність України завжди переслідувалася. Це було найтяжчий злочин. Це тодішня радянська стаття, це 40-ві роки, 54-та стаття, 54.1а. Це називалося «Ізміна Родині». Ті люди, які піднімали синьо-жовті прапори, вони підпадали під дію тої статті. А як же за умов такого переслідування прапори з'являлися в 80-х роках? А це вже зв'язано з періодом Горбачовської відлиги, перебудови. Тоді відбулося послаблення, тоді було знято з Кримінального кодексу статтю про антирадянську агітацію і пропаганду. Це вже зробила Верховна Рада СРСР, фактично першого демократичного скликання, яка була скликана за рік до Верховної Ради Української РСР в 89-му році. І була скасована та стаття.
Ну, це було викликано ще й тим, що Горбачов хотів знайти порозуміння на світовій арені, а одне з таких пунктів була оця стаття «Антирадянська агітація і пропаганда». Будь-хто, що сказав щось таке, що не подобалося тодішньому комуністичному режиму, підлягав арешту. Так було арештовано всіх правозахисників, членів Української гельсінської спілки, братів Горинів, В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса, Олексу Тихого, Юрія Литвина, та маса людей, Валерія Марченка, це ж маса людей по тій статті притягувалися до відповідальності. Їм давали по 10 років тюрми і 5 років заслання. Це тільки за те, що люди відстоювали позиції, що люди стояли на українських позиціях. Тому під час Горбачовської переміни відбулося послаблення. Люди вже піднімали прапори, за них не переслідували в кримінальному порядку, але комуністи все одно переслідували їх. Ну, вони обзивали ті прапори, вони їх привикли ненавидіти. І тому то був такий складний перехідний період. Дмитро Чобіт вперше вніс український прапор до Верховної Ради ще в 90-х, в 90-му році, і вже в 91-му, коли під час позачергової сесії проголошували акт незалежності України, ви також його внесли вже офіційно, український так. прапор до сесійної зали. Це вже великий прапор, і розкажу, як це було. Під час засідання Верховної Ради, коли вже була прийнята постанова про проголошення незалежності, проголосований акт незалежності України, і йшло до завершення сесії, до закриття сесії. І тут виступили з пропозицією, щоб внести в Верховну Раду національний синьо-жовтий прапор. Комуністи проголосували за ті всі постанови, там була цілий блок постанов, головний акт проголошення незалежності. За нього проголосувало 346 депутатів, і, звичайно, без голосів комуністів самий демократичний блок не міг проголосувати. Тобто проголошення незалежності відбулося з допомогою комуністів, але не треба думати, що комуністи – це якісь такі зашорені люди. Це були українці, і вони теж розуміли, що Україна повинна бути незалежною державою. І в такий період складний, 24 серпня, вони з різних мотивів, але я вважаю, що більшість з них голосувала щиро за незалежність України, бо в душі вони всі були українцями, вони проголосували за незалежну Україну. І от коли вже закінчувалася сесія, то хтось з депутатів вніс пропозицію, щоб внести в Верховну Раду Незалежної України український національний прапор. За прапор ніхто не голосував. В Верховній Раді все повинно голосуватися, а тут за прапор ніхто не голосував. Тому частина комуністів, я не кажу, що всі, а частина підняла дуже великий шум, що ніяких прапорів, закінчуємо сесію. Тоді В'ячеслав Чорновіл, царство йому небесне, вийшов з місця, він, по-моєму, сказав, звертаючись до голови Верховної Ради, тоді Леонід Макарович Кравчук був головою Верховної Ради, і каже йому: Леонід Макарович, я хочу внести невеличке уточнення, оце я з пам'яті говорю, невеличке уточнення, йдеться не про прапор як такий, а йдеться про наш український прапор, який був на танку в Москві при захисті Білого Дому Російської Федерації. Леонід Макарович підхопив ту пропозицію Чорновола і каже: шановні депутати, прошу заспокоїтися, ви бачите, що йде справа про той прапор, який був на нашому танку, який захищав демократію в Москві. Я вважаю, що цей прапор заслужив, щоб бути в такий історичний день в нашій Верховній Раді. І слова Кравчука, з яким тоді комуністи рахувалися, збило оту напругу в залі. І тоді
Леонід Макарович каже, прошу внести той наш історичний, каже, наш історичний прапор. А ви вже були готові? А я в залі ще був, і коли почув ті слова, зразу вибігаю з залу, спускаюся по сходами на вулицю, а тут прапорів море. Ну, як визначиш, де тут прапор? А зі мною вибігло теж багато депутатів. І кажу, де тут прапор, який на танку стояв? Ну, по-перше, як ти тут вибереш, де той з танку? Може, він і був десь. Я хапаю перший прапор, що був. Який історично став тим, що був на танку. Якийсь депутат кричить, та то каже не з танку, а я кажу, буде з танку. Це вже не мало значення, головне, що український прапор з'явився в сусідній залі. Я взяв того чоловіка, а він каже, а ви мені віддасте? Я кажу, не знаю. І я з тим прапором зайшов в Верховну Раду через центральний прохід. І дав Леоніду Макаровичу Кравчуку. Ну, всі заплескали, заспівали, і так з'явився. Ну, а подальша доля того прапора історичного, він вважаю, був встановлений у Верховній Раді? Ні, його встановили, зробили тумбочку таку, такий піраміду, ставили той прапор, і він стояв внизу, коли сесія Верховної Ради восени, тобто 24-го в нас була позачергова сесія, 24 серпня 91-го року. А перший вівторок вересня сесія. Починалася чергова осіння сесія. По-моєму, це було 5 вересня починалася сесія. І вже коли прийшли депутати на сесію, то внизу в вестибюлі на центральному вході стояла така гарна піраміда, і в ній стояв прапор, і було табличка... Це історичний прапор, який ви внесли. Так, так, і було написано, цей прапор був на барикадах в Москві. От така прив'язка. Чомусь тоді ще дуже хотіли прив'язатися до Москви. Ніби в Москві там дають згоду на те, що відбувається в Україні. Я читав ту табличку, мені було смішно, бо я знав, як воно було. Нам не треба ніколи дивитися і оглядатися на наших сусідів. Ні на Москву, ні на Варшаву. Нам треба жити своїм життям, своїм розумом. А що ви думаєте, от ми навчилися сьогодні не оглядатися на сусідів? Ось ми позбавилися цієї совковості радянщини? Ні, я вважаю, що не позбавилися. Ми постійно заграємо або з Москвою, або з Варшавою. А дивіться, що скільки того нахабства в Польщі зараз є антиукраїнського. І вони говорять про дружбу з Україною, а що вони за Україну, а роблять чимало пакостей. Я, наприклад, історик і дуже багато в тому плані ознайомився і бачу цю фальш з наших західних сусідів, Польщі. І, а те, що робить Росія, то взагалі не входить ні в які цивілізовані рамки. Зрозуміло, що Росія хоче відновити імперію і включити Україну в свій склад, поповнювати українцями знову Сибір, тундру і так далі. Збройні сили. Це держава, яка століттями була імперією. Вона тільки завойовувала чужі країни, поневолювала чужі народи і фактично зробила нещасним російський народ. Тому що всі держави розвивали свою економіку, а Росія розвивала тільки свою армію. І це тривало століттями. І вона була зорієнтована на загарбництво. І Україна в нею користувалася як донор, з якого вона брала людей. Мільйони ж людей заселили Сибір, з України вивозили цілими селами. То нарешті ми стали незалежними і ми будуємо свою державу, ми йдемо до Європи. От з приводу незалежності, і знову ж таки повертаючись до українського прапора, державного українського прапора, ще один був етап, і коли він з'явився уже над будівлею парламенту, то ми вже з вами згадували, коли у сесійній залі вперше завдяки вам з'явився український прапор, а власне над будівлею. Також був конфуз, коли було піднято відразу два прапори, і український, і Радянського Союзу. Розкажу, ну, хотів зробити уточнення, що прапор з'явився не завдяки мені. Просто мені так випало, що я його першим заніс. Якби не я заніс би хтось інший, все одно прапор би був.
Я ще згадую 90-й рік. Що стосується, ну це теж такий випадок. Що стосується 5 вересня, коли почалася сесія Верховної Ради осіння, то постало питання про національний прапор. І знову ж на Майдані... Тобто тут уже комуністи не виступали? Прапор має бути, оскільки вже маємо незалежну державу? Виступали. Перед Верховною Радою знову зібралося велелюдне віче, яке вимагало національної символіки, що має бути над куполом Верховної Ради незалежної держави Україна, має бути український прапор, а не прапор колонії УРСР. Напруження було таке велике, що народ хотів штурмувати Верховну Раду. Ну, виламували двері. І тоді Леонід Макарович Кравчук своєї ініціативи, я тоді теж до нього підійшов, між іншим, я з вулиці підійшов до нього і кажу, дивіться, що робиться. А йому вже та доповідали, що там недобрим пахне. Він тоді в прямій присутності дає розпорядження вивісити синьо-жовтий прапор над Верховною Радою України. Разом зі мною, до речі, ще прийшов начальник тодішнього управління міліції по місті Києві, генерал Розенко, по-моєму, якесь таке прізвище було. І він теж сказав, що треба вивісити прапор, бо може бути конфліктна ситуація. Я був присутній при тому. І тоді Леонід Макарович дає команду, щоб вивісити синьо-жовтий прапор. І цим процесом займається сам генерал. Генерал бере прапор, теж десь з вулиці, і пішов на купол. Я з ним на купол не йшов. Ну, очевидно, він ще когось з собою взяв. Генерал вивісив прапор над куполом. Але що він зробив? Він до прапора української РСР причепив ще прапор синьо-жовтий. І коли спустили прапор УРСР, то народ на вулиці вже радів, що зараз буде синьо-жовтий прапор. А тут піднімається і УРСР, і синьо-жовтий прапор. На вулиці знову зчинився великий лемент. Знову напруга почалася, чуть ли не штурм парламенту. І тоді зняли тих два прапори, відчепили УРСР, а вивісили тільки наш національний прапор. І вже така хвиля радісних емоцій на площі перед Верховною Радою. Цікаво, що так населення було таке активне в той період, так, що настільки вимагало проукраїнської, української символіки і відродження української держави. Якщо б не активність населення, то Верховна Рада би і навряд чи би проголосувала незалежність України. Це завдяки тому, що народ в єдиному пориві виступив за незалежну Україну, і не рахуватися з думкою народу ніхто не міг. Якщо б народу не було під Верховною Радою, то за незалежність могли голосувати тільки члени Народної Ради. Їх тоді було 124. А для прийняття рішення потрібна більшість, 226. Їх не було без комуністів. А за конституційну більшість, то годі говорити. Незалежність України була проголосована 346 депутатів, тобто конституційною більшістю. Майже всі, що були в Верховній Раді, проголосували за незалежність. Лише один депутат Корнєєв голосував проти. Один Корнєєв, росіянин, голосував. Але багато росіянів голосували за незалежну Україну. І тільки один не хотів незалежної України. Один. Але це дуже великий показник. Дуже багато порядних росіянів розуміли, що має Україна бути незалежною. І вони голосували за незалежну Україну. Пане Дмитре, ви причетні до цієї історії творення і відродження української держави. Сьогодні вже маємо 27 років української незалежності. Як ви сприймаєте це свято? Як ви сприймаєте ці 27 років? Це багато чи мало для ствердження української держави? Бачите, з точки зору історії,
проміжок в 27 років є невеликий. Але з точки зору 20-го століття і 21-го, в 20-му столітті Україна проголошувала незалежність 4 рази. Західноукраїнська Народна Республіка, ні, більше навіть, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, Карпатська Україна і Українська держава в 41-му році, в червні місяці, був прийнятий державний акт проголошення відновлення державної незалежності України. Це він був прийнятий у Львові. Тобто 5 разів проголошували незалежність. Але кожна з тих держав проіснувала Українська Народна Республіка найдовше, там до 2 років. А ті проіснували дуже короткий період часу. Наприклад, відновлення української держави, яке проголосили у Львові, в 30 червня 41-го року, то вона проіснувала тільки до 16 липня, коли її ліквідували гітлерівці і пересадили всіх членів українського уряду, в тому числі і Степана Бандеру. Він всю війну просидів в концтаборі німецькому Заксенхаузен. Його 2 брати загинули в Освєнцимі. А тепер наші західні сусіди, поляки, говорять, що Бандера організовував їм всякі капості. З Заксенхауза, з табору, його брати загинули в таборі, який був на території Польщі, в Освенцимі. Так от, він постраждав за ту державу, яка була проголошена. Вона всього 16 днів проіснувала. А в нас держава вже 27 років виповнилася. Тобто з точки зору нашого часу це великий, найбільший термін. Але якщо дивитися з часів Київської Русі і ще до того в нас була держава, то звичайно, що це невеликий проміжок. І в нас історики говорять тільки про Київську Русь. Але в нас мало уваги звертають на ті події, що були до Київської Русі. Нас античні джерела згадують короля Божа, який був на території на території України в 375 році. Раз був король Бож, то король – це ж держава, була і держава. Згадують арабські джерела короля Маджака. То вже 664 рік. Якщо був король Маджак, то й тоді була держава. Але про ту державу нема записів в літописах, бо літописи велися вже в пізніший час. Але епізоди нашої давньої української історії записали давні автори, античні автори. Треба їх вивчати. Тобто з погляду такої великої історії, то в нас 25 років невеликий термін. Але з погляду нашого часу, це дуже великий термін, найбільший термін. І я думаю, що вже відтепер Україна як незалежна держава буде, завжди буде. Але все залежить від влади. Яка влада? От будуть вибори. Нам треба обирати не персоналії, а підходити до якихось визначальних елементів, за якими обирати керівника, наприклад, як він відноситься до наших сусідів, до тої ж Росії, до Польщі, чи ми будемо в складі чиєї з держави. Тобто враховувати головне ці аспекти. Чи ми підемо в імперію, чи ми підемо в Європу, чи вступимо в НАТО, чи ми будемо охороняти свою незалежну державу, чи будемо віддавати її шматками нашим сусідам. От такі і багато інших речей, і про помісну церкву. І визначальні такі елементи мають бути враховані суспільством, і саме по таких показниках треба вибирати президента, а не і депутатів Верховної Ради. А не якимись там несуттєвими показниками. Зрозуміло. Вам дякую за розмову. Дмитро Чобіт, народний депутат України попередніх скликань, був гостем нашого ефіру. Дякую глядачам, що були разом з нами. Не перемикайтеся, залишайтеся на парламентському і далі.